Вітаю! В етері сьогодні головне. Мене звати Богдана Садомська. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Цього року одноразово змінено алгоритм вступу до закладів вищої освіти. Замість традиційного ЗНО абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест. Про те, що це і з яких частин складається, розповіла методистка Вінницького регіонального центру оцінювання освіти Ірина Ковальчук. Згідно наказу Міністерства освіти і Українського центру, цьогоріч вперше, в нас такої практики не було, це знову ж таки корективи, які внесла війна, ми не будемо проводити повномасштабне зовнішнє незалежне оцінювання. В зв'язку з тим, що діти дещо втрачали навчальний процес, ми повинні дозволити їм вступити до закладів вищої освіти по дещо спрощеною процедурою. Але для того, щоб запобігти корупційну складову під час вступу до закладів вищої освіти, Міністерство освіти разом, знову ж таки, з Українським центром запропонували замість традиційних тестів, які здавали і були повномасштабними тестові зошити з усіх предметів, буде цьогоріч проводитись лише міні-тест. Багатофункційний тест, міні-тест, він буде складатись із трьох частин. Це українська мова, це зрозуміло, тому що це профільний предмет. Ми є всі українцями і наразі навіть російськомовні вони повинні складати тест на знання української мови. Історія України також зрозуміло, тому що, як ніколи, ми зараз повинні знати історію своєї держави. І математика, яка була винесена обов'язковим предметом на складання державної підсумкової атестації. Кожен із цих розділів буде мати по 20 питань. Наразі вже Український центр дав характеристику сертифікаційної роботи з української мови. 15 тестових завдань з української мови будуть мати спрощену форму тестових завдань, тобто найлегшу форму тестових завдань, вибір однієї правильної відповіді з чотирьох. Ще 5 запитань буде на встановлення відповідності. Тобто завдання будуть легкої і середньої складності. Наразі ми чекаємо від Українського центру характеристик сертифікаційних робіт з історії України і математики. Але з української мови максимальна кількість набраних балів буде становити 35, від 0 до 35. Тобто якщо перша частина 15 завдань ви даєте правильну відповідь, то за кожну відповідь ви отримаєте по одному балу. І відповідно, якщо це завдання на встановлення відповідності, то тоді дитина буде отримувати додатково 1 чи 2 бали. Пізніше, після проведення тестування, дитина зразу буде бачити кількість своїх набраних балів, але потім регламентні комісії будуть засідати, чи експертні комісії засідати і встановлювати пороговий бал і переводити ось цю 30-бальну шкалу, 12-бальну шкалу, чи 100-бальну, переводити у 200-бальну шкалу для того, щоб мати можливість вступу. Бо при вступі заклади вищої освіти приймають лише 200-бальну шкалу. Детальніше про процедуру реєстрації та складання тесту в Суспільній студії поговоримо з Дарією Басюк, директоркою Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної адміністрації. Пані Дар'я, вітаю. Доброго дня. Розкажіть нам, будь ласка, як проходитиме і проходить вже реєстрація на тест? Насправді, Департамент освіти, науки, молоді і спорту Хмельницької обласної державної адміністрації працює над цією проблемою декілька місяців, оскільки першочерговим завданням було забезпечити місця для проведення незалежного тестування. Потрібно було обрати школи в тих містах, де найбільше випускників, ті школи, які мають відповідні умови, зокрема бомбосховище, для того, щоб безпечне було здавання тесту, здача тесту, і для того, щоб була відповідна комп'ютерна техніка і швидкість мережі інтернет, для того, щоб комфортно було випускникам проходити безпосередньо процес тестування. В Хмельницькій області було запропоновано для початку 3 міста, але все-таки ми наполягли на тому, що 5 міст, хоча хотілося більше, але 5 міст, і обрано 14 пунктів тестування, тобто школи, які мають відповідне обладнання і відповідно бомбосховище. Таким чином, мешканці Хмельниччини і ті, хто зараз є тимчасово переміщеними особами, можуть обрати місто Хмельницький, місто Кам'янець-Подільський, місто Шепетівка, а також місто Дунаївці або місто Славута для того, щоб здавати національний мультипредметний тест. Сьогодні у нас була нарада з начальниками відділів управлінь
на якій вирішувалося питання, яким чином забезпечити доставку дітей до місць дачі ЗНО. І це питання зараз вирішується позитивно для того, щоб забезпечити групову доставку, відповідно, і безпеку випускників, і, відповідно, економію коштів, тому що ви знаєте, які зараз проблеми з пальним. Тому організаційні питання незалежного тестування, в принципі, на Хмельниччині вирішуються. Якщо говорити про кількість зареєстрованих на національний мультипредметний тест, то їх складає, їх уже більше як 12 800. Тобто значна кількість дітей хоче складати дані тести і хоче вступати до вишів України, що мене особисто дуже радує, оскільки ми знаємо, яка зараз велика конкуренція між українськими вузами і європейськими вузами. І скільки вузів, направду, готові вчити студентів. Ну, у нас, наприклад, на території Західної України, Центральної України, і, скажімо, зараховувати по максимуму для того, щоб забезпечити відповідно функціонування вузу. Тому я думаю, що необхідно батькам і випускникам зосередитися на тому, що, в принципі, дійсно, ситуація ЗНО спрощена, хоча, можливо, хотілося б ще простіше, але по факту вона спрощена попередньо з минулими роками. І, в принципі, кожен, хто бажає, можуть максимально підготуватися до здачі незалежного тесту. Яким чином підготуватися? Зараз максимально є курси при вишах, максимально є курси при незалежних освітніх організаціях, громадських організаціях, я вже не кажу про комерційні курси, де можна підготуватися, в общем-то, і досить успішно скласти. Великим позитивом є те, що збільшили тривалість національного мультипредметного тесту і з 90 хвилин збільшили до 120 хвилин, тобто протягом 2 годин, я думаю, що цілком реально відповісти на ці запитання, які будуть підготовлені відповідно центром якості. Таким чином, задача зараз кожного випускника – зосередитися на підготовці до цих 3 предметів і організувати свою реєстрацію. Як ми знаємо, була початково відкрита реєстрація з 9 квітня, уже все фактично зареєстровано. І саме сьогодні в особисті кабінети випускників вже надійшло повідомлення про те, що вони можуть обрати пункт реєстрації. І от саме з 5 пунктів Хмельницької області можна обрати для того, щоб найближча була доставка і найбільш комфортне перебування от під час тесту. Ну, от такі, повторюся, що територіальні громади, відділи і управління освіти територіальних громад, керівництво шкіл зосереджено на тому, щоб допомогти з доставкою, і ця доставка була безпечною і такою, ну, скажімо, спрощеною. Я дуже сподіваюся, що всі 12 800 з лишнім наших учнів 11 класу здадуть тест ефективно і бажаю тільки успіхів. Реєстрація вже завершена. Реєстрація завершена. Ну і якщо говорити про те, що є діти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, ще буде спеціальна сесія національного мультипредметного тесту, але вона буде в кінці серпня, на початку вересня. А скільки абітурієнтів-переселенців зареєстровано? Наразі абітурієнтів ще немає. Вони тільки будуть подавати документи з 1 липня, будуть відкриватися особисті кабінети. Але якщо ми говоримо про тих абітурієнтів, які зареєструвалися на здачу НМТ на території Хмельниччини, це більше, ніж 200 осіб. Тобто, в основному, це мешканці Хмельниччини і ті, хто вже долучилися, але їх не так багато. А ви говорили про те, що приміщення мають бути обладнані сховищами. Так. Напрацьований механізм переривання складання тесту на випадок? Так, звичайно. В нормативних документах Міністерства освіти чітко вказано, що якщо є повітряна тривога, значить тут же тест переривається. Всіх учасників, тобто і викладачів, і учнів, заводять в бомбосховище, і тест продовжується після відміни повітряної тривоги. З моменту, на якому зупинились? Так, звичайно. Ну, тобто час розраховується. Угу. Якщо говорити про пробне ЗНО, на яке відбувалася реєстрація попередньо, чи можуть ще випускники повернути свої кошти?
Цього я, на жаль, цією інформацією не володію. І, наскільки я знаю, це пробне ЗНО проводилося безкоштовно в рамках днів відкритих дверей вищі. Якщо ці кошти були сплачені до Центру оцінювання якості освіти, то я думаю, що за заявою, звичайно, оскільки це державна установа, то можна ці кошти повернути. Якщо це було безкоштовно, тому що ми на території Хмельниччини орієнтували вищі і заклади передфахової вищої освіти на безкоштовне пробне ЗНО, то тут взагалі проблем не повинно було виникати. Насправді, дітям важко зорієнтуватися батькам. Смисл в тому, що багато вишів за кордоном пропонують свої послуги без ЗНО. Насправді, багато готувалися до вступу в медичні виші, на біологічні факультети, де профільними предметами була хімія, біологія. Зараз перелік предметів ми почули, це українська мова, історія України, математика, і, направду, деякі переформатовуються. Але, на щастя, не є таким високим рівень складності тесту. Я думаю, що він абсолютно доступний всім бажаючим. А дати складання тесту вже визначено? Значить, з датами складання тесту є певні проблеми. Попередньо було визначено з 1 по 14 липня, тобто перших 10 робочих днів липня. Зараз нам є інформація Міністерства освіти і науки стосовно того, що дати будуть трошечки відсунуті, тобто порядка десь 3-5 липня, але ми знову-таки хочемо на Хмельниччині всіх максимально зорієнтувати сьогодні, розпочати реєстрацію, тобто всі діти повинні в своїх електронних кабінетах зареєструватися і, відповідно, чим більш так швидше в термінах здати. Фактично, сертифікат про національний мультипредметний тест повинен бути станом на 1 серпня, для того, щоб подати документи до вишу уже в електронний кабінет вишу. А ви сказали, що зареєстровано понад 12 800 випускників. Так. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року це більше? Це трошечки менше, але практично ми вийшли на ті ж самі цифри. Це не трошки менше, але нормальні дуже показники. На сайті департаменту оприлюднено інформацію про підготовчі курси від Кам'янець-Подільського університету. Наскільки мені відомо, вони вже розпочались. Скільки слухачів зареєструвалося? Кам'янець-Подільський університет дуже активно в цьому напрямку працює. Таку саму роботу проводить і гуманітарно-педагогічна академія в місті Хмельницькому, і Хмельницький національний університет, інші вищі. Справа в тому, що ситуація ускладнюється тим, що до цих міст Кам'янця-Подільського і Хмельницького перемістилися вузи з тимчасово окупованих територій або територій, де проходять бойові дії. Так, це, наприклад, з міста Сєвєродонецька, це з міста Харкова, там начебто спокійно, але ви знаєте всі, що там є обстріли. Це, наприклад, з міста Херсона. От і, звичайно, питання співпраці вузів, воно не є таким простим, хоча ми, як хмельничани, як мешканці Поділля, подоляни, завжди відрізнялися гостинністю, і я особисто буду сприяти тому, щоб кожен вуз себе почував на території нашої області комфортно. А до цих курсів ще можна долучитися, якщо вони вже розпочалися? Так, звичайно. Не є проблемою. Це і в рамках нашого освітнього хабу Хмельниччини, і в інтересах кожного з вишів. Тому я думаю, що немає ніяких проблем, і кожен бажаючий може долучитися онлайн. Також, принагідно, хочу сказати, що необхідним елементом вступу є мотиваційний лист. І багато вишів Хмельниччини пропонують якраз невеликі такі тренінги по написанню мотиваційних листів. Знову-таки, абітурієнти, їхні батьки можуть спокійно включитися в цей тренінг або навіть співпраці з керівництвом шкіл запросити тренерів-викладачів до себе, як то кажуть, у школу, і буде проведений тренінг, де розкажуть все детально, яким чином написати мотиваційний лист. Яким чином можна запросити тренера? Звертайтеся в департамент, звертайтеся до Кам'янець-Подільського національного університету, Хмельницького національного університету, кооперативного інституту міста Хмельницького. Практично в кожному виші є от такі тренінги. Ну і також на наш сайт департаменту, де є освітній хаб, і там також це запропоновано. Тобто, чи особисто, чи через керівництво школи, будь ласка. А яка тривалість онлайн-курсів до підготовки цього тесту?
Ну, я думаю, що це в кожному випадку індивідуально. Тобто, три предмети, в общем-то, пройти інтенсивною, це не так просто. Це тривалі, якщо повноцінна підготовка, я думаю, вона порядка місяця повинна тривати, не менше. Але завжди програму індивідуально розробляє вуз, і це в кожному випадку буде програма, скажімо так, авторська. Да? В кожному виші вона своя. Повертаючись до теми переміщених університетів, про які ви говорили, а скільки загалом на Хмельниччину переміщено закладів вищої освіти? Закладів вищої освіти переміщено уже майже 5. Процес триває, і це дуже такий непростий процес, оскільки є ті, хто практично в перші дні війни переїхали, наприклад, це Східноукраїнський університет імені Даля. І хочу сказати, що ректорат університету співпрацює з Подільським аграрно-технічним університетом. До них заїжджають вже і викладачі, і студенти, відновлена бухгалтерія, діловодство, дистанційне навчання. Ми будемо сприяти по максимуму забезпеченню комп'ютерною технікою для того, щоб, ну, скажімо так, був сучасний навчальний процес. І це, мабуть, такий успішний кейс. Є кейси, які тільки розпочали свою, скажімо так, роботу по евакуації вузів. Це, наприклад, Харківська академія внутрішніх справ, це, наприклад, Херсонський технологічний університет. І от перші кроки не є простими, і я думаю, що ну, не так просто перевести великий навчальний заклад з одного місця на інше. Крім того, до нас в такому, ну, можна навіть сказати, пожежному порядку евакуювався Маріупольський будівельний коледж. От ті всі події, які ми знаємо, зараз є трагедією Маріуполя, трагедією, мабуть, всієї України, вони відобразились і на діяльності цього навчального закладу. І директор, його команда зараз займаються тим, щоб відновити функціонування коледжу на теренах Хмельницької області. Зокрема, вони співпрацюють з Хмельницьким політехнічним фаховим коледжем. Також до нас переміщається ліцей прикордонних військ з міста Сум, оскільки в Сумах так само йдуть обстріли. І Хмельницька обласна військова адміністрація, Хмельницька обласна рада працюють над тим, щоб і курсантам, і офіцерсько-педагогічному складу було комфортно, і ми створили гарну базу для підготовки прикордонних кадрів в нашій області. Ну, от, говорячи вже про вступну кампанію, скільки закладів профтехосвіти і скільки закладів вищої освіти готові прийняти студентів? Практично всі. Практично всі заклади Хмельниччини відкриті для абітурієнтів. Зараз активно проходить профорієнтаційна робота. 23 заклади професійної і професійно-технічної освіти, 14 закладів фахової передвищої освіти, 12, знову-таки, наших рідних вишів. Вони всі зацікавлені в абітурієнтах, хоча, знову-таки, підкреслюю, що ситуація є складною. І зараз якраз війна покаже рівень кожного закладу, рівень його конкурентоздатності, рівень його престижу серед місцевого населення і серед евакуйованого населення. Тобто, я думаю, що ця вступна кампанія буде для вишів дуже і дуже непростою. А якщо випускники шкіл складатимуть мультитест, то що складатимуть випускники бакалаврату замість ЄВІ? Ну, там передбачено різні види випробувань для тих, хто, ну, в принципі, так само, як і для тих, хто вступає на бакалаврат, передбачено різні види випробувань згідно нових правил прийому, опублікованих Міністерством освіти і науки, для тих, хто вступають на бюджет, і для тих, хто вступають на конкретну форму навчання, тобто за кошти фізичних і юридичних осіб. Так само до бюджетної форми навчання відноситься регіональне замовлення, і я думаю, що наші вузи регіональні також будуть фінансуватися за рахунок обласного бюджету для того, щоб підтримати ті спеціальності, які потрібні і конкурентоздатні на, власне, у нас на теренах Хмельниччини. А вже визначено ці спеціальності державного замовлення? Так, спеціальності визначені і обсяги державного замовлення подані заявки, але остаточного погодження немає, так само, як і немає остаточного погодження регіонального замовлення. Ми розуміємо, що обсяги фінансування будуть дуже сильно залежати від стану державного бюджету, від стану обласного бюджету. І фактично ця інформація, вона є і в Міністерстві освіти,
освіти і в нашому департаменті стосовно нашого регіону, але я думаю, що зараз ніхто не може дати остаточної відповіді, тому що ми повинні вважати на те, що саме буде потрібно тут, які у нас будуть пропозиції, які у нас будуть заявки підприємств наших і переміщених, і яка буде кон'юнктура взагалі попиту серед абітурієнтів. Про які спеціальності зараз може йти мова? Найбільш затребувані? Я думаю, що спеціальностей багато. Це і, перш за все, освітні спеціальності. Я повинна просто почати з них. Також не будемо ігнорувати, а навпаки, повною мірою підтримувати IT-спеціальності, які у нас, наприклад, в освітньому хабі вже навіть на курси, конкурс йде практично 1-3, 1-5. Тобто, направду, люди хочуть мати IT-освіту, яка, ви знаєте, забезпечує і дохід, і дуже гарну мобільність. Тобто, можна працювати в будь-якій країні світу. Так само величезний попит на робітничі кваліфікації, такі як швачка, такі як перукар, такі як манікюрник. Я думаю, що величезним попитом будуть користуватися технологічні спеціальності і інженерно-технічні спеціальності, тому що ми розуміємо, що військово-промисловий комплекс, якого потребує Україна зараз на високому рівні, потребує відповідно і таких фахівців. І не можна не говорити про економістів і про менеджерів, оскільки фактично це ті, хто керують підприємствами, керують економічною ефективністю, і вони повинні також, скажімо так, мати відповідну кваліфікацію відповідно до сучасних умов. Хочу сказати, що Міністерством освіти і науки прийнята стратегія розвитку вищої освіти, і вона говорить про оптимізацію мережі вузів. Це саме орієнтує освітянську громадськість, особливо заклади вищої освіти, на те, щоб шукати ті ніші, які потрібні на сучасних ринкових умовах, які потрібні нашому регіону. І, звичайно, прислухатися до попиту абітурієнтів, до потреб ринку. Оскільки навіть такі спеціальності, які пов'язані з дизайном, з, наприклад, фотографією, з хендмейдом, з мистецтвом, вони також мають свій попит, і я, наприклад, сама цим займалася з великою приємністю, недавно отримала сертифікат з флористики, і це, скажімо, це освіта навіть не для, можливо, заробітку, але це та сама реалізація концепції освіти впродовж життя, яка нам зараз потрібна і актуальна. А що ще необхідно для вступу, окрім сертифікату про мультитест? Ви знаєте, що на творчі спеціальності там необхідно взяти участь у творчому конкурсі. Тобто, фактично, якщо ми говоримо про творчі спеціальності, там потрібна заява, мотиваційний лист і участь у творчому конкурсі. Якщо ми говоримо про бюджетну форму навчання, то на бакалаврат там так само фактично комплект – це заява, мотиваційний лист і результати національного мультипредметного тесту. Якщо ми говоримо про контрактну форму навчання, то буде визначено перелік кон'юнктурних спеціальностей, туди потрібний теж мультипредметний тест. Якщо є бажаючі вступити до магістратури, то тут дійсно треба здавати те, що ми раніше називали ЄВІ, тобто це тест з англійської мови, і зараз введено для багатьох спеціальностей тест з навчальних компетентностей. Тобто, крім, знову-таки, мотиваційного листа заяви, ще таке коротке випробування. Можна дискутувати стосовно доцільності цього випробування, але по факту воно так є затверджено зараз наказами нашого профільного міністра. Воно буде на базі університету? Так, в певній частині це проводиться на базі університетів, в певній частині це проводиться також Національним центром оцінювання якості освіти. Уточніть, будь ласка, що мається на увазі під кон'юнктурними спеціальностями? Кон'юнктурні спеціальності – це ті, які користуються величезним попитом. Наприклад, це медичні інститути, медичні університети і всі професії, пов'язані з медициною. Це спеціальності, знову-таки, IT-профілю. Це спеціальності, пов'язані з маркетингом. Тобто, в принципі, завжди є в переліку спеціальностей в виші будь-якому і будь-якому регіоні ті, на які конкурс перевищує півтори особи на місце або дві особи на місце, і це відноситься до поняття кон'юнктурна спеціальність.
Разом з тим, все-таки ліцензовані обсяги вузів зараз достатньо великі. І мені здається, що кожна випускник, кожна молода людина, яка вирішила навчатися в Україні, вона знайде для себе можливість таку навчання за кошти або державного замовлення, або регіонального замовлення. Тому я хочу все-таки зорієнтувати на здачу національного мультипредметного тесту, на максимальну підготовку до цього тесту і на те, щоб шукати все-таки місце за державним або регіональним замовленням. Я не думаю, що в нинішніх умовах це буде великою проблемою. І всім тільки бажаю випускникам потім стати студентами улюблених, обраних вузів. Я вам дякую. Про національний мультипредметний тест, процедуру вступу та переміщення на Хмельниччину університету спілкувалися з Дарією Басюк, директоркою Департаменту освіти, науки, молоді та спорту Хмельницької обласної державної адміністрації. Будьте обізнані та залишайтесь суспільним.